жаль, ситуація з фінансуванням критична. Теоретично у нас кошти в бюджеті є, чернівчани сплачують податки, сплачують оренду за землю, кошти попадають на єдиний казначейський рахунок, і звідти на потреби міста виділяється, ну, крім захищених статей, тобто заробітна плата тощо, виділяється, ну, від 50 до 100 тисяч гривень на день. Це дуже мало. Фактично там ми на дороги виділяємо 15-20 тисяч в день, більше не було. І такими темпами, наприклад, вулицю Богдана Хмельницького ми маємо закінчити за 2 роки, не виконуючи більше взагалі ніяких робіт. Ну, ця ситуація по всій країні, це стосується всіх бюджетів. Тут скаржитися нема на що, треба сприймати так, як воно є, тому що, ну, загальна економічна ситуація, на яку ми вплинути не можемо.